Черкаські волонтери мають завершити проект «Маргарита» найближчим часом. Протягом 2 років помічники української армії збирають кошти на придбання безпілотного комплексу вартістю 8 тисяч доларів. Нині не вистачає всього 2, аби передати в зону АТО розвідувальний пристрій, якого так чекають на передовій. Невеличкий літальний пристрій, який фіксує позиції розташування ворога, є досконалим розвідником. Майже невидимий та безшумний, він може попередити про ймовірний наступ, а відтак врятувати життя українських військових. Віддати їм його необхідно якнайшвидше. Загострення дуже високе на фронті за останні півроку. От навіть вночі був обстріляний околиці Лисичанська, де вже 2 роки немає війни. Росіяни стягують максимум зараз тяжкої техніки під лінію боєзіткнення. Обстріли йдуть постійно. Окрім того, застосовується з їхньої сторони спеціальна техніка, яка не дозволяє злітати нашим безпілотникам, які були, наприклад, зроблені ще 1-2 роки тому. Ну, тобто, трошки вже технології навіть в умовах цієї війни змінились. По Авдіївці, ну, якщо чули, теж вчора навіть по місту, навіть не по позиціям хлопців, а по місту вже працювали танки. Виявляти відповідну артилерію, танки ворога – це можливо ефективніше з безпілотників. Часу, ну, відповідно, дуже обмаль, тому що, щоб максимально зберегти життя хлопців, ці комплекси там необхідні. Нині «Маргарита» вже готова на 75%, розповідає В'ячеслав Скічко. Збирають безпілотник українські фахівці поетапно, як тільки з'являються кошти на комплектуючі. Вони його просто давно вже чекають. Ці групи зараз вже працюють на передовій, працюють в тій же Шавдіївці і так далі. Але їм не вистачає дійсно сучасної хорошої техніки безпілотник. Деталі технічного характеру не скажу. Сам комплекс робиться у нас в Україні. Це спеці, які постійно займаються саме аеророзвідкою, виготовленням таких комплексів. Це Київ, Черкаси, інші міста. Тобто, ну, тільки ви перераховуєте гроші? Так, ми просто за ці кошти купуємо комплектуючі необхідні для його складання. Тобто хлопці самі знають, що необхідно. Вони постійно працюють у зв'язці з групами аеророзвідки, які дають вже технічні умови, що це повинно бути. Хлопці його виготовляють самі. Ми просто допомагаємо фінансово саме на комплектуючі. Оце от, це сума комплектуючих. Коли обставини б'ють, ми завжди звертаємося до тих, хто поряд. Все добре, старий. Працюємо. Часом достатньо просто піднятися над обставинами та йти своїм курсом. Знаєш, що в тебе є друзі. І не забудуть, коли в тебе день народження. Ми разом, і це головне. В єдності наша сила. Не вистачає грошей ще й на придбання основ для маскувальних сіток. Нині на рахунку організації тільки 1500 гривень, тоді як на місяць потрібно придбати сітки на 10 тисяч. Подібної критичної ситуації не було вже давно, скаржаться волонтери. На сьогодні майже вже все. Тобто ми всі сітки, всі свої, скажімо так, залишки, що у нас було, от все використали. Сіток дуже зараз, скажімо так, багато. Це у нас виходить на фронті розходний матеріал. Тобто у нас там питають, скільки одна сітка може пробути на фронті. Ну, скажімо так, може бути, що ми привеземо сітку і вона спочатку і до кінця, як хлопці уходять на ротацію, а може таке бути, що вони її натягнули, ви ж бачите, які у нас зараз обстріли відбуваються, так? Раз бахнули, сітки нема. У нас виходить так, що сітки зараз ми відправляємо, це нульовка, тобто основна передова – це Авдіївка, це Маріупольське направлення, це Світлодарська дуга, тобто всі гарячі точки, ви самі бачите і розумієте, яка зараз там ситуація.
Хлопці дуже-дуже потрібні ці сітки маскувальні. Замінити основу нема чим, по суті? Нема, нема. Це специфічна така, скажімо так, сітка, як, би, як раніше казали, риболовна. Тобто ця сітка у нас закупається в Харкові, там у нас виробництво централізоване, і дівчата туди роблять замовлення, і звідси, як перерахували кошти, нам звідси вона вже готова приходить. В головному офісі громадської організації «Наш батальйон» жінки-волонтерки плетуть маскувальні сітки кожен день. Щомісяця звідси відправляють на фронт більше 60 виробів. Ця основа закупляється. На місяць приблизно, щоб її закупити, потрібно до 10 тисяч гривень. Зараз у нас вже сітки закінчуються. І на даний момент немає коштів для того, щоб їх закупити. Тобто робота, по суті, стане? Стане. Якщо ми дов'яжемо всі сітки, які в нас є основа, якщо ми дов'яжемо цю основу, це іменно основа. На цю основу нав'язуються вже от, ну, ткань, лоскутки, щоб вже тоді була захисна сітка. Якщо закінчиться основа, робота стане. Дехто вважає, що робота волонтерів марна, розповідає Вікторія Власова, що держава повинна сама забезпечувати свою армію усім необхідним. Втім, потреби хлопців більші, аніж визначено офіційним статутом. Якщо армія дасть декілька даже сіток, там десятків, сотень сіток, ну ви ж бачите, яка у нас ситуація. Тобто хлопцям необхідно накривал, бліндажі, техніку. От. І, скажімо так, це, ну як би вам сказати, ну ми не можемо там сказати, скільки от нам потрібно там вдома там тих же шкарпеток і що. Да, вони порвалися і нам інші теж саме сітками. Ви бачите, оце наш основний офіс, сюди у нас, як би так, збираються всі наші, з наших філіалів всі сітки. Тобто, помімо цього офісу, у нас є ще 4 філіалі. Но максимальна, скажімо, там кількість сіток у нас виходить, виготовляється на цьому філіалі. І сюди ж у нас збираються всі з всіх філіалів сітки. Тут же у нас формуються вже замовлення, і звідси вони відправляються хлопцям на передову. Волонтеру Анні Черві найважче робити капюшон для кікімори. Аби вплести тоненькі мотузочки, жінці доводиться вдягати окуляри. Що це ви робите? Зараз капюшон в'яжу. Тут такий відповідальний момент. Бачите, в мене тут різної довжини. Тобто внизу повинні бути довгенькі, щоб це все прикривати. Потім трошки коротше, ну і там вже відповідні такі всі однакові довжини. Формуєте голову? Так, да, формується голова. Вдень добровольці працюють поблизу вікон, надвечір вмикають лампочки від акумулятора. Адже світла в цьому приміщенні немає вже майже рік. Хоч існують певні договорні відносини між організацією та орендарем, власником приміщення є міська влада. Ми в підвішеному стані. Да. Не виганяють, і то слава Богу. Питання в іншому, як далі буде ситуація вирішуватися з цим приміщенням, я не знаю. Тут необхідна ініціатива міської влади, в першу чергу, тому що вона є власником приміщення. Втім, власні незручності членів нашого батальйону хвилюють менше, аніж потреби української армії. В пріоритеті залишається збір коштів для безпілотного комплексу та основ для маскувальних сіток. Волонтери просять черкащан долучитися до важливої справи та допомогти коштами. Принести матеріальну та фінансову допомогу можна за адресою вулиця Небесної Сотні, 3, Центральний РАЦ, праворуч вхід у підвал. Досі степ гуде луною, грізний брязкіт сталі, а над степом клич за волю, вбій веде повсталих. Не за славу, за свободу, не на смерть, а в ірій. Йшли сини свого народу, молоді та щирі, всі за батьком-отаманом, на багнет червоних, вкриє поле кров тиранів, залунають дзвони. Але ворог йшов стіною, звір той не втомився, степ багрянів під ходою, у крові втопився. За спиною рідна хата, ворогу не взяти, та у серці Україну не закриють грати. Громом вдарив долі постріл, брати, прощавайте, як до волі доживете, від мене вітайте. Спи спокійно, отамане, спи і не турбуйся, вже і куля не дістане, коні не спіткнуться. Спи спокійно, батько рідний, ми не підведемо, пройдемося по Україні,
ворога доб'ємо. Прицел! До бою перша! Давай!